Друзі, привіт, у нас ранок. Ми ще не народжували, у Ніки тільки розкриття на два пальці. Але вже все тільки починається, сказали врачі. Лікарі вже заходили з 5 ранку, в 5.30 ранку вже робили обхід там, дивились її. Так що все, чекаємо. Да, Катюня? Ніка мене відпускає додому, щоб я поїхав, хоч поспав, бо я так і не лежав. Да. Сидіти теж мені довго нельзя. Оце хожу по палаті. Не знаю, зараз рішаюсь, наче мене наче відпустять, але треба купляти знову тест на ковід. І кожен раз, як я буду виходити, треба купляти тест. Починається, так? Да? Дихай, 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 дихай. І розслабляйся, розслабляйся дуже. В общем, уже чуток води, кажуть, перші, да, якісь відійшли, ще якісь є задні там води, я не знаю. Поки така от вся ситуація, буду далі вам казати. Видиш, яка у нього матка противна. Це точно. Вредна матка. Да. Мама сказала, що це ще... Я не знаю, що таке схватки, що я ще не почувствовала, що таке схватки. Ну да, зараз тільки почнеться. Ну просто буде таке, тільки чаще, поняла? У кожного по-разному, можеш за 20, за 30, за 40 хвилин. Ну бачиш, говориш, що акушери всі хороші. Та мені головне, щоб ти, якщо я поїду, ще, щоб ти мені позвонила тоді, коли в тебе почнеться вичищення, іменно прямо от. Щоб я доїхав з тих сюди, понімаєш? А не коли вже ти вже будеш народжувати, бо це може бути просто дуже швидко, так раз і він вилізе. Понімаєш? Я ж ніхто не знаю, я не знаю. Ні, ну коли почнеться дуже-дуже учащатися, щоб ти, ну... Вона теж боїться, щоб я не летів, бачиш, по дорозі, каже. Обіцяйте мені, що ви не будете швидко їхати, типу. Друзі, їду додому. Поспати декілька часів, бо Ніка скоро буде народжувати, бо я вже не можу, врачі самі кажуть, поїдьте, хоч якось відпочивайте. Ще треба провести речі, для дитини не вистачає там матрасик. В общем, буду зараз їхати, автівка стоїть. Ой, дуже-дуже уставший. Вже майже доїжджаю до Сміли, до свого міста. Постійно хвилююсь за Ніку. Постійно хвилююсь, не знаю, самого вже просто голова пішла ходором, вже взагалі нічого не розумію, що сталося. Ну, чесно вам кажу, за Ніку дуже сильно переживати починаю. Кошмар, слава Богу, майже доїхав. Майже, майже, майже. Зараз треба купити тест на коронавірус. Новий, так що кожна поїздка отака моя, якщо я виходжу з території лікарні, з пологового будинку, я повинен купити новий тест на ковід, цей внос, який береться, і здавати заново. Але моя задача зараз це приїхати, помитися, лягти спати, виспатися. Я не знаю, пару годин хоча б, і нікому мені буде вже телефонувати, коли відкриється на 6-7 пальців. Не. Тоді я буду виїжджати. Мені сказали не спішити, щоб я пообіцяв. Я пообіцяв медсестрам, акушерам, що я не буду спішити. Ось такі справи. Дуже хвилююсь за Ніку. Такий важливий момент. В общем, буду держати вас у курсі. Друзі, Ніка позвонила, сказала, що їй пробили вже пузирь, бо вони не могли воду самі отити. І зараз вона буде вже народжувати. В общем, я спішу. Спішу дуже. В общем, я дуже... До неї спішу, мені так погано, тошнить, я вже рвав, я не знаю за чого, це вже вкрай, дуже погано. Все, поїхали, держимо кулачки за нею. Це жестяк повний, не знаю, вона мені дзвонить, Ніка каже, Женя, ти мені нужен зараз, будь ласка. Я говорю, Нікусінька, говорю, я вже їду, я говорю, я не можу нічого зробити, я так лечу просто вкрай. Ці світофори вже задолбали, я майже вже приїхав.
води під печиво купив, я не знаю, це цей тест, блін. Це якийсь жестяк. Купив тест, не знаю, хрен його знає. Всі складки, дивіться, як вона спокійно себе веде. Осталось 2 години до народження, вже 8 см відкриття. Приблизно, приблизно так. Вона вже сидить усе на м'ячику. І нам всі бажають. Нам всі бажають гарних родів. Дякую усім. Уже і блогери нам пишуть, і Рідіна Лайф написала нам побажання, короче, сказала тобі легких родів, щоб було все хорошо, да, ми там переписувалися, там стояв в коридорі, так що блогерів тобі побіди тільки. Ой, надіюся дуже. Дихай. Умничка. Да, вітаю. Хорошо. Хорошо, не руками туди не лізь. А, извините. Прохлад поясни, извиняюсь, просто для чого тобі. Там відділення шайчині є, все є для чого. Боже, Ніка рожає. Боже, піпець.
Ніка попросила мене вийти, щоб я не присутнім не був, бо вона каже, я не можу розслабитися. Женя каже, лучше вийди. Хотіли, щоб і я був присутнім. В останній момент вона мене попросила вийти. Я вже так переживаю за неї. Родила? Так, да, у вас місяць. Клас. У нас 50. Це зріз, так? Так, 50 – це рано народження. А, я думаю, все, клас. Вау, умничка. Все, Нікуся родила. Боже, як він плаче. Нікуся родила тільки що сина. Зараз время 17, скільки? 17.40. 17.50. 17.50. Родила. Треба заповнити 17.50 вечора. 7 серпня, це 7 августа 2022 року. Родився Мішек Заде, маленький син. Та я вже не можу сидіти. Родила. Да, я вже теж. Мальчик мой маленький. Маленький мальчик мой. Сейчас я на телефон сниму. Боже, какой маленький. Китюнь, я тебя поздравляю, девочка моя. Я тебя дуже сильно люблю. Ти умничка. Всі кажуть, що ти умничка була. Вообще держалась просто умничка. Маленький принц. Боже, який він красивий, класний. Ну ти умничка, вообще, я тобі скажу. Молодець. Ти дуже не кричала. Умничка. Снимай. Да, я таки снимаю, малик. А ми просто лицо не хочемо показувати. Китюня. Ну бачиш, ти справилась. І на лиці ти нормальна, умничка. Стала сильна. Палата є, перша палата. Індивідуально. Супер, хлопці. Налив мені води. Водички хочеш? Щас. Щас налиш тобі. Вероніка, сонечко, лягаєш на бочок, на той бочок, на який хочеш, щоб приложила діточку до груди. Температурку міряю. Температурка в дитинки нормальна. 36,5-37,5. Зараз температурка, зараз скажу яка. А то, що в мене потікає, то нормально. Виділення мають бути так, як обільні місячні, перші дні. Це нормально, це є дуже добре. Мої ласточки. Больно було? Так, давай покажемо мамі, папі температурку, щоб не сказали, що я не міряла. Та ви що? Подивіться, будь ласка, 37,1. Да, очка дитинці да. Я закапала. Мой малюк. Мой шинок. Маленький який, боже, ти приносила нашу любов. Ти представляєш? Скажи красиво, хочу. Я його не бачила, я тільки голову зараз бачила. А, ти так не бачила ще? Ідемо. Я з тобі Віта покажу. Не бачила нашого шина. Він такий красивий. Дивіться, міряємося. Віта виходить і каже, копія вас, говорить, от так. Отсюда. Я ще сфотку тобі зробила, так? Я мамі і папі сказав. Папа плакав, мама плакав. Покажемо мамі, класного хлопчика, подивіться, який я ловкий. Який я ловкий хлопчик.
Ну ты хорошо себя чувствуешь, я дивлюсь. Ну, уставшая, умничка, но... просто. Да, умничка. Вообще умничка. Меня хотели оставить для примера. Честно, я не то, что вам решила тут рассказывать. А велика молодець, велика молодець. Ты умничка, бачиш. Тужилася прекрасно. Ну, бачиш. Ну, уже ну, ротик тягне вже. Ну, вона ж не каже, що якось мені приємно, просто може я ще не привикла. Може. Плачете, плачете, я вже не знаю, що з ним діляти. Плаче і плаче. Уже і сіцю предлагала, ні, не хочете. Ну, мой ловер, мой, ми такі класні. Божечко, Боже, рости ти здоровенький, такий ти класна дітка. Ну, спасіба. Клас, от і що? Та щас все зробити, я... І ось бірочка офіційна, бірочка. Це дитині, так? Друзі, у нас тривога повітряна. І хорошо, тепер... хоч успіла родити. Да, успіла народити Ніка. Зараз щас я беру дитину і спускаюсь у бомбосховище. Всі діти роддома, які новороджені, їх спускають повністю до підвалу. А Ніка буде тут, у коридорі. Вони їх всіх повністю вивозять. Я вам показував вже це. Зараз мало вийти. Я його аж боюсь брати. Не знаю. Мама, сюди буде постелити. А дайте мені теплу пилюночку, оцю таку полиночку. Ось ось зверху. Я сюди застелю. Оцю, так? Білу? Так, так, так. Вони на матрос були. Треба цього і сіяти. Мама, хорошо, хоч успіла. Хоч родити успіла. Так, як ти робиш. Так, а не це тебе. Він же ж не посаємо. Я заснув. Боже мой. Як ви? Коридор, чуєте? Ми, напевно, вийдемо на коридор. Так. Оксана. Так, да, ми вийдемо. Ми ж їх не будемо зараз переводити. Хай вони тут на коридорі сидять. Ні, давай, давай. Ми ж тебе будемо вести з цим. А дитина поїде... А ви поїдете з Лялею. І дитину, і тато їде? Так. Це повбирають, так, ці пакети? Я лежу. Ви ж знаєте, куди їдете? Так, так, так. І лежіть, я сам буду скрити. А якщо так буде? Давайте, я поможу, якщо надо. Овощі. Друзі, нас усіх в сховище, бомбосховище перевели, і тепер ми сидимо тут. В общем, так, стрімновато, чесно говоря. Оскільки це буде длитися, ніхто не знає. Ніка залишилася в підвалі. Ну, не в підвалі, а в коридорі будуть. Її місце якесь виділяють, бо вона тільки родила. І буде сидіти там. А нас усіх спустили сюди. Дітей в віддільну кімнату, там кроватки всі, ви бачите. Ось таке у нас життя дітей. І моя дитина потрапила в цей жах.